Не без проблем, та обоє українці все ж пробилися до фіналу стрибків із триметрового трампліна на чемпіонаті світу із водних видів спорту. Олександр Горшковозов та особливо Ілля Кваша несподівано зіштовхнулися із труднощами на півфінальній стадії. Горшковозов бездоганно розпочав змагання, отримавши за перший стрибок абсолютно найвищий бал із усіх 18 учасників. Далі, утім, справи пішли на спад. Практично із кожною наступною спробою Сашко опускався у протоколі, зрештою опинившись на 9-й сходинці. Ще більше хвилюватися своїх фанів змусив Ілля Кваша, який на цій першій вже вигравав срібло на метровому трампліні. У півфіналі у Іллі вдалися лише дві спроби, інші чотири стали не інакше, як провалом. Перед вирішальним стрибком Кваша посідав 10-те місце, зовсім трохи випереджаючи найближчих переслідувачів, тож ризикував залишитися поза фіналом. Та українець все ж зумів втриматися у прохідній зоні, фінішувавши 11-тим, і таки отримав можливість завтра поборотися за нагороди.